вибігла, я дивлюсь, там все розруха, я розумію, що там під завалами моя дитина, і я, ну, взагалі, я думаю, що вона не, ну, не є жива. Я кидалась, питалася залізти, та, щоб розбирати ті завали, я просто це, як пиль, розумієте, пальцями гребти, а там просто груда звалилася. Я думала, власне, по-перше, це про маму, бо оці, вона жива, ці яйць там усі зараз жива. І як я поняла, а що я жива, то я тут думала, оці я їх не там задихнуть, хоч цьому, там, просто там вся пиль і це там. Тихати, це знизу не було. І я там від страху встала вас і піднімати дітей, що я люблю. Потім, а що я упала, видно, до нас, ну, стала там піднімати дітей. Думала там, а що я підніму, але я їх не підняла. Все-таки. І думала, що я це все, що я це я там буду, що я там не виплююсь, але я це виплююсь. Так, ты забыл.